У них немає ані перепочинку, ані вихідних. Заправляємо, заводимо і зав'язуємо вузлики. Своїми руками вони створюють камуфляжне мережево. Одна стрічечка допоможе захистити наших вояків. От. Тому я тут майже кожного дня. Тут дуже легко. Головне бажання. Ці бджілки – волонтерки. За доброю справою тут зібралися місцеві і переселенці. Пані Ольга з Харкова каже, вузлик за вузликом допомагає відволіктися від реалій війни. Я в перші дні, коли приїхала, прямо себе не знаходила, де би щось робити. Хожу з удовольствием. Я нужна, мої руки нужні. У цьому нехитрому ділі є декілька секретів. Аби маскувальна сітка захищала, а не видавала позиції, треба плести хаотично, без геометричних фігур чи рівних ліній. Щоб прискорювати, треба щось робити, щоб швидше перемога настала. Тим більше, що хлопцям це дуже потрібно. Запитів, кажуть волонтери, дуже багато. Бракує рук. Це все потрібно навіть не на вчора, а на позавчора. Тому я запрошую всіх. Чому? Бо навіть година вашого часу, вона захистить нашого героя і вона захистить його від смерті, від поранення. Дзвонять військові і просять якусь сітку. Якщо будуть ходити 50 людей хоча б на день, то ця сітка буде готова через день. Для кожної пори року, кажуть волонтери, треба свої кольори. Взимку вплітають переважно білі, під потрібний відтінок тут і фарбують тканину. Бджілки сплели для фронту вже понад 2000 сіток. Дуже подяка велика. От. Вони нам висилають вже накриті свої позиції. Дуже приємно. Добродії не лише маскують, а й зігрівають наших захисників. Ми зазвичай робимо трошки менше. І свілимо дірки такі, щоб можна було щось поставити, нагріти. Около 1000 штук зробили. Так. Плюс розпалювачі робимо. Допомогу волонтери передають на три основні напрямки – Донецький, Херсонський та Запорізький. Спасибо большое вузлику допомоги. Дай Бог вам усім здоров'я за вашу працю, яка сприяє захисту нашої неньки України. Фінанси, кажуть, треба завжди. Самі навіть збирають вторсировину. За виручені кошти купують необхідне. Допомогти волонтерам можна за реквізитами. Вони у телеграм-каналі центру. Приєднатися до виробництва маскувального плетива можна за телефоном на екрані. Ольга Величко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».